Всім привіт! У нас зараз вечір. Зараз на вулиці темно, сонце не світить і йде дощ. Цілий вечір йде дощ. Тому зараз краще бути вдома зараз краще сидіти вдома, бо на вулиці можна намокнути. Що ви робите, коли йде дощ? Ви сидите вдома? Я думаю, коли йде дощ, можна дивитись у вікно. Можна дивитись на вулицю, як йде дощ, і пити теплий чай, сидіти в теплій кімнаті і насолоджуватись вечором. Що ви любите робити ввечері, коли йде дощ?